Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Повернулися, як анонсували з гостею. Сьогодні будемо говорити про EdCamp. Дуже цікавий освітній захід. Коли він проходитиме і взагалі, що ж це за подія, говоритимемо з нашою гостею Оксаною Томич, вчителем зарубіжної літератури в Мукачівській ЗОШ номер 7. Доброго ранку. Доброго ранку, Закарпаття. Доброго ранку, студія М-студіо. Ми, по-перше, дуже вдячні, що маємо можливість звернутися і пояснити, що це за захід. Ми дуже раді вас бачити в нашій студії. Будемо сподіватися, що розмова справді видасться цікавою, адже проект мега цікавий, можна сказати. І от перше питання, що це взагалі за захід, що за проект EdCamp? Хочу сказати, що цей захід став можливим тільки, напевно, тому, що ми маємо зараз інформаційну можливість долучитися до того, що робиться у світі. І ми долучилися до цього проєкту лише через інтернет, можна сказати. Тому що свого часу ми почули про таку чудову можливість для навчання вчителів. Адже це в першу чергу проєкт, який означає навчання вчителів, підвищення кваліфікації вчителів. І сьогодні, у ці дні, вчитися хочуть не лише діти. В першу чергу навчатися хочуть вчителі. І оця величезна можливість для навчання вчителів. Це ось такий новий формат, можна сказати. Як він буде проходити? Тобто, чи це якась зустріч вчителів, чи, можливо, будуть задіяні ще спеціалісти з інших галузей, педагоги, психологи? Вам слово. Хочу сказати, що це, в першу чергу, навчання для мотивованих вчителів, які самі планують своє навчання, які дізнаються про те, що буде на цьому заході, хто приїжджає на цей захід, але не в першу чергу, тому що формат EdCamp – це зустрічі вчителів, які навчаються один від одного. Можливо, це звучить трошки незвично, дивно, але в першу чергу це формат саме такий. Вчителі збираються, можливо, якщо це так пояснити, за чашкою кави, і один одному розповідають про свої досягнення, про свої лайфхаки, про свої методи новітні, чи просто досвід викладання. І ця така наука одне від одного відбувається абсолютно в неформальній обстановці, і це дуже-дуже тішить. Тобто брати участь можуть абсолютно всі вчителі, які мають бажання, а не яких примусили? Звичайно, захід відбувається абсолютно в позаурочний час. У вихідні дні, в першу чергу. А як відбувався відбір? От, ми знаємо, що для Закарпаття це просто безпрецедентна подія. І для того, щоб цей захід пройшов якраз в Мукачеві, треба було постаратися. Звичайно. Якщо дозволите, я скажу в трьох словах історію взагалі EdCamp. Тому що на Україні такі події відбуваються вже третій рік, четвертий рік поспіль. І початок руху EdCamp на Україні збіглося із Революцією Гідності. Це наступного року, 2015 року, вже відбулася перша національна неконференція EdCamp. Педагоги, які збираються на цих подіях, називають свої зібрання неконференціями. Тобто це щось відмінне від того, де хтось сидить у залі і слухає того, хто біля мікрофону. На цих неконференціях, в першу чергу, люди обирають самі, кого слухати, скільки часу виділити тим людям, до котрих вони вирішили прийти повчитися. Принцип EdCamp – це незалежність, це вибір. Це діє дуже цікавий закон, так званий закон двох ніг. Це означає, що якщо ви потрапили на розповідь, на сесію людини, яка говорить трошки не те, на що ви очікували, на яку тему, ви можете спокійно вийти, перейти до іншої людини, послухати іншого. Те, що ви питаєте про конкурс, так? Звичайно, для того, щоб провести таку подію, потрібна певна організація, потрібна певна розуміння цього формату. Засновники цього проєкту, натхненники цього проєкту, вони підготували для українських педагогів онлайн-курс, книгу.
Але це все одно мало, треба побути на такому заході десь, проникнутися духом едкемпу, а потім можна організувати в себе в громаді, тому що це дуже похвально, це дуже потрібно. Саме едкемп працює на місцях. Едкемп працює там, формат едкемп, де люди хочуть навчатися. Це незалежно від розміру громади. Чи це центральна величезна школа в Києві, чи в Ужгороді. До речі, в Ужгороді вже проводився такий захід. Чи це село. І в Рикосові був такий захід минулого року. А де ви почули взагалі про едкемп? Як дізналися? Саме, хочу сказати, наші колеги проводили цей захід у Рикосові. І випадково в інтернеті ми от натрапили на цю інформацію. Взагалі, до цього, можна сказати, ми йшли досить так революційно, і тому що на цьому заході збираються люди, які трошки відмінні від загалу вчителів. Це люди, яким хочуть, напевно, не треба, а хочуть. Так, от. Вони мотивовані на зміни. Іноді зміни треба відчути, іноді зміни треба вживляти у навчальний процес, а це не є так легко. І людей, які збираються на цих заходах, стали називати любовно, так спочатку жартома, а потім воно перейшло у визначення білими воронами. І коли ми вперше потрапили на цей захід і почули, що нас визнають, саме таких, котрим треба не просте таке життя спокійне, а котрим треба якісь зміни. І нам це стало дуже по душі. Ми почали шукати такі заходи. І це почалося з Рокосова потім. І зараз будь-яка вчителька чи вчитель, чи батько, чи якийсь представник громадських організацій, чи будь-хто, який прагне змін на Україні, в освіті, має можливість і ще навіть сьогодні долучитися, ну, до нашого заходу, на жаль, вже ні. Тому що реєстрація завершена, а в Україні проходить рух такий, едкемп. Це низка подій, долучитися до яких можна в будь-яку хвилину, навіть зараз, відкривши в інтернеті хештег «Едкемп Ukraine». Ви побачите там перелік заходів, де будуть відбуватися в наступному. От, наприклад, незавершений ще набір на едкемп у Януші. Наші колеги. Тобто на Закарпатті воно також так, триває. Ще буде набирає в одному. Популярності. Так, набирає популярності. Хоча я дуже рада, що ви дали нам можливість розповісти про цей захід загалу закарпатців, воно не отримало поки що ще такої інформаційної підтримки, наш захід. Думаю, що сподіваюся, що після сьогоднішнього ефіру багато педагогів, мотивованих на зміни, а таких у Закарпатті дуже багато, будуть знати, куди їм іти, де зустрічатися з однодумцями, де набувати досвіду один від одного, тому що це саме такий формат. Люди збираються в неформальній обстановці і діляться тим, чим у них є бажання і можливість поділитися, тому що принцип едкемпу give, get, тобто це означає давай, отримуй. Давай, якщо можеш, і візьми, якщо хочеш. Угу. Так, ну, до речі, дуже лаконічно і дуже правильно, напевно, описаний. Так. От, знаєте, наскільки я зрозуміла, це все відбувається у контексті реформи освіти «Нова українська школа». Тобто, головна, от, якась така, в мене є навіть це записано, вчитель – це людина, на якій тримається ця реформа. Тобто, можливо, ви нам трохи розкажете, які новації тепер, як було, що тепер буде, що очікувати от від цієї реформи нам, ну і в контексті едкемп, як воно проходить. Угу. І чи, можливо, едкемп є якоюсь невід'ємною частиною от нової української школи? Дякую. Звичайно, в першу чергу едкемп це організація, яка співпрацює в першу чергу з Міністерством освіти, і натхненник едкемпу Олександр Елькін є радником міністерки пані Лілії Гриневич. І вона завжди бере дуже велику участь
і виявляє підтримку руху EdCamp. На останній національній конференції в Харкові, 4-й, вона була присутньою, і запитання від залу до пані Лілії Гриневич йшли щирі, безпосередні, вона на всі давала відповідь. Я думаю, про це все можна подивитися. Тобто людей цікавить, як проходить освітня реформа. Так. Ну, а щодо нової української школи, то, звичайно, едкемпери в першу чергу, вони прагнуть, щоб діти, які виростають в Україні, вони є творцями майбутнього. І якщо не такі швидкіші зміни згори, то ми очікуємо на зміни знизу. Я думаю, що це зрозуміло, про що йде мова. Наше покоління, яке зараз зростає, яке вже чи йде в школу, чи ще сидить вдома, чи в садочку, чи вже завершує школу, вони вже не такі. І освіта вже не така. Якщо говорити про нову українську школу, з чим вона відрізняється від попередньої? Вчителі досвідчені кажуть, що дітей як навчали, так і навчають. Дітям треба давати знання. Зараз трошки змінився принцип передачі знань. Діти все можуть швиденько, навіть під час уроку, відкривши свій гаджет, швиденько знайти в інтернеті, навіть перевірити, чи говорить учитель так, як слід, доповнити його. Ми використовуємо цю можливість. Ми співпрацюємо завжди з дітками сучасними, розумними. Покоління за, як називається. Звичайно, і це дуже добре. Є безліч методів, як скористатися навіть тими гаджетами на уроці, хоч вони, це окремий пунктик, як з ними працювати з дітками сучасними. Але знову ж таки, от якщо правильно використовувати, якщо дитині показати, як спрямовувати, от як робити через той гаджет, то він, можливо, і справді буде не у іграх якихось сидіти, а шукати інформацію, яка, в принципі, піде йому на користь. І от напевно, я думаю, що на EdCamp це також одна із таких напрямків, як от дітей вчити працювати з гаджетами, і не лише от ігри, а і знання. До нас приїжджають люди, які нам, які навчають саме так працювати. Адже у EdCamp є партнери з Microsoft. Вони приїжджають, в принцип EdCamp означає, що до цього формату долучаються експерти, яких ми запрошуємо заздалегідь. Вони приїжджають абсолютно безкоштовно, без ніяких гонорарів. У них є потреба передавати знання саме вчителям, які навчають сучасних дітей. Крім Microsoft, там багатько різних партнерів, просто не дозволяє час про це розповісти. Бо це можна дізнатися за бажання самим глядачам. Я хочу тільки завершити думку про нову українську школу і про нову нашу дитину, про учня. Річ в тому, що ми зараз не на першому місці передача знань. Хоча ми є коучами, ми є організаторами цих запитів учнів. Але нова українська школа прагне навчити дітей так званим м'яким навичкам. Умінню співпрацювати в команді. Емпатія – таке нове поняття, якого ми вчимося, якого ми набуваємо і вчимо своїх діток. Умінню толерувати із іншими, чого дуже не вистачає дітям, які приходять вже в перший клас дуже дорослі. Я це спостерігаю, це суто моє спостереження. До них ставляться з дуже величезними вимогами. І, можливо, діти такі зараз іноді по-дорослому серйозні і, можливо, іноді навіть і злі. І якщо вони відчувають, що до них є таке ставлення спокійне, приємне, з усмішкою. Зараз час в першому класі починається із ранкових зустрічей, не з першого уроку. Батьки, які мають першачків, вони знають. Діти вже зранку розслабляються, якщо можна так сказати, і не бояться. Навчання і страх не повинні йти поряд. Ми багато навчалися, їздили, я особисто їздила для того, щоб підтвердити, що я працюю так, як
слід, лише відчуваючи, що в мене є така потреба працювати, я хотіла переконатися. І Освіторія організовувала поїздку до Естонії, і ми з 11 педагогами України були у школах Естонії. І я вірю, що буде такий час, коли у нас буде принцип навчання дітей без оцінок, так як в цій маленькій, невеличкій скандинавській країні, яка займає перше місце у рейтингу PISA, є такий відомий. А як же мотивувати дітей? Тобто, от наскільки я знаю, оцінки – це мотивація. Так. І за що будуть карати батьки? Зрозуміло, але оцінки – це страх. А коли дитина не боїться одержати оцінку, вона одержує лише вербальну оцінку своїм компетенціям, це зовсім інший результат. Причому, в першу чергу, я вірю, що в нас колись буде таке оцінювання. Дитина сама оцінює свої знання. Потім її знання, є спеціальна форма така, її знання оцінює мама, потім друг, а в кінці вчителька. Або вона згодна з тим, що всі ці експерти зробили в оцінюванні, або ні. І це абсолютно інший формат навчання. Діти і зараз в нашій новій українській школі, якщо ви знаєте, біжать залюбки в перший клас. Знаєте, от мені здається, ця тема абсолютно не на якісь такі 15-20 хвилин так, про це говорити і так. Говорити. І я думаю, що ми ще неодноразово поглибленіше більше якось поринемо і в тему реформування нашої освіти. Єдине, що от хочеться додати, і справді реформа триває, вона необхідна. Це відзначали як вчителі, так багато учнів, так і батьки. Що з того вийде, я думаю, що ми будемо бачити невдовзі, але все ж таки приємно, що всі це розуміють, всі над цим працюють, і приємно, що проводять ось такі цікаві заходи, де вчитель справді може долучитися не примусово, а на волонтерських засадах, і от визначити для себе, хоче він працювати, напевно, в цій сфері і розвиватися чи ні. Ми дякуємо вам за те, що ви прагнете до змін, і ці зміни от даєте молодому, молодшому поколінню, які потребують, власне, їх, тому що потрібно ще змінювати. А якщо це зміни не краще, це взагалі надзвичайно чудово. Дякуємо вам за прекрасну розмову. Я не нагадаю, хто сьогодні був у нас в гостях. Оксана Томиш, вчитель зарубіжної літератури в Мукачівській ЗОШ номер 7. Ми говорили про EdCamp, захід, який 2 лютого відбудеться у Мукачеві. Шукайте у соцмережах. Ну, а з нашою гостею будемо прощатися. З вами, друзі, ще ні. Буквально за кілька хвилин повернемося.